То всім привіт! Рада вітати тебе, Лідія, на інтерв'ю. Маю надію, що буде цікаво, корисно, що теж буде багато цікавої інформації для вас, для мене теж щось новеньке. Сьогодні я поговорю з Лідією, яка є студенткою університету ВСБ. Дізнаємося трохи про навчання, про те, які нас чекають пригоди, про те, як знайти роботу. Це було найбільш популярне питання серед тих, що я залишала віконечко. Так що я думаю, що це буде наша основна тема, але теж про навчання, звичайно. Може, на початку розкажи трохи ще про себе. То так, привіт всім. Мене звуть Лідія. Я з Івано-Франківської області, з України. Аби більше собі так зрозуміти, звідки це, яка частина України, то це більше Карпати, за котрими я дуже сильно сумую. І взагалі я в Польщі вже четвертий рік. Мені тут, чесно кажучи, подобається. Я тут привикла жити, тому що я приїхала, будучи навіть неповнолітньою. Тобто, по ідеї, я навіть можна сказати, зростала тут. Більше такий час, такий цікавий час, то був більше тут. Тому мені тут так по душі пасує. Так само, в принципі, не так, як вдома, але і теж добре. Чому ти вибрала Польщу саме як напрямок, і саме цей університет? Це був одразу твій перший вибір, чи було багато варіантів? Ой, чесно кажучи, мій вступ до Польщі це була дуже цікава історія, тому що, чесно кажучи, вступати в Польщу це от було вступай в Польщу, але котре місце вибрати, от це була проблема. І так, почалося все з того, що я не хочу там хвалитися або щось розказувати, але в школі я вчилася досить гарно, в мене був рівень, тому я вважала, що як на мій рівень в Україні мене просто цінувати не будуть. В плані нема майбутнього просто для мене і все. І я думаю, це була певно така єдина причина, заради якої я хотіла просто виїхати з України, і була така можливість, що можна вчитися в Польщі. Тоді якраз років 4-5 назад аж дуже так популярно не було те, що можна вступати в закордонні вузи, але така можливість була. І перше, куди я вступила, це було місто Щецин. Я там вчилася в університеті Щецинського моду, він був державний. І сталося так, що я захотіла перевестись в інше місто, це була Варшава. Наче в мене був вибір або Краків, або Варшава. Все-таки я так собі подусіла, так серйозно, це було так, знаєш, плюсики і мінусики, так собі вагу їхні просто якби розрахувала. І то було на такій засаді, що в Варшаві було просто більше можливостей. Ну, дай мені на то, що більше можливості, це правда. Там це столиця, як не як, так? Тому це теж великий плюс був до Варшави, такий прям дуже жирний великий плюс. І все ж таки я зупинилася на Варшаві. Приїхала я в Варшаву, і в мене була така ситуація, що я переводилася з першого курсу на другий. І в мене була велика проблема через те, що в мене була різниця програмова. Я не знала, що мені робити, і всі університети, в більшості до котрих я подавала свої документи, то значить, перше, що я починала, це я писала мейла. І були моменти, що я навіть дзвонила, хто там на мейли не відповідав, тому що це був вроді як серпень, тобто час уже практично піджимав, і я просто, чесно, я була настільки розгублена, що я вже думала, що я вернуся в той Щецин, і вже що буде, то буде. Ну, добре. І тут сталося так, що в УСБ мені відписали, що я можу зарахувати перший предмет, різницю цю програмову, будучи студенткою другого року, тобто там було до зарахування, може, 4-7, якось щось, до 7 предметів, якось так. І я виграла на цьому час. Того в УСБ мені, по ідеї, дала можливість виграти час і не починати все заново, бо всі університети, до котрих я зверталася, вони мені казали, що буде краще почати з першого року. А я не чесно кажучи, я чесно не хотіла втрачати того першого року. І так собі подумала, ну, неважливо, там, не знаю, державний, бо, чесно кажучи, я дуже хотіла державний попасти, так як я вчилась на першому році. На жаль, мені це не вдалося, але мені допомогла, скажімо так, не втратити той рік, я ще раз повторяюсь, це школа ВСБ, наче вища школа банкова. І тому я вибрала, власне, ВСБ. Такий вибір мій був, важкий шлях до ВСБ. І в Варшаві, в суті, він появився в Варшаві якраз. Тобто, виходить, що ВСБ прийняла нас якось так, тому так я опинилася в ВСБ. Клас. Розкажи ще про саме навчання, як тобі навчалося, навчається саме польською. Коли ти переїжджала, змінювала університети, це все, як я розумію, це все важка справа, бо треба всюди домовитися, скласти документи, все це зробити польською. Чи ти якось готувалася перед тим, як ти поїдеш до Польщі, як в тебе було з рівнем польської? В мене були додаткові заняття з польської.
Я дуже сильно хотіла до Польщі, і навіть в деякій мірі я взагалі до ЗНО. Ні, я готувалася до ЗНО, це правда, але більший натиск я робила все ж таки на Польщу. Але граматику я знала, слова я знала, а от говорити то все, що я знала. Ну, значить, я все, що я могла сказати перший момент, коли приїхала в Польщу. Мені настільки було страшно, це така бар'єра була мовна. Я не знала, чи я правильно скажу, я не знала, чи взагалі мені вийде це сказати, чи там наголос буде такий, чи там я добре напишу, то все. Це був настільки такий великий страх, що, я, чесно кажучи, я передати не могла. Я так пам'ятаю, у мене було перше заняття. Я вчилася на ліцензіаті, я вчилася на бакалаври, я вчилася на туристика і рекреація. І в мене був відділ економіки. Я пам'ятаю свій перший предмет на першому році, це була економіка. І була викладачка, котра не до кінця виговорювала слово. Я думаю, це все. Думаю, аж тут. Я до чого і так нічого не розумію. І що вона не може нормально вимовити слово, і все. Я без такий страх був. Були моменти, що я сиділа і плакала. Чесно, були такі моменти. Але я собі поставила мету, що я хочу бути тут. Я ні в якому разі не вернусь, тому я мушу її мову то вчити. Я собі писала, наприклад, в зошиті, я знаю, почула слово, не знаю, що воно таке. Не можу на польській написати. Пишу українською, потім приходжу додому, все там переписую, передивлююся, вчу це слово, запам'ятовую. І сталося так, що першу сесію я здала по п'ятибальній системі на 4,7. Того мені вдалося змовити. Це було, чесно кажучи, важко, але варто. Клас, супер. Ще багато було питань, власне, на тему співпраці, якоїсь так відносин з одногрупниками. Чи тобі було легко, якраз ще ти переводилася, потім змінювала курс, чи було легко знайти спільну мову, ну так кажучи, вже не тільки польською, але теж про різницю культур, наскільки тобі вдалося, як то кажуть, прижитися, наскільки тебе прийняли, чи легко було знайти от саме якихось добрих знайомих чи там друзів? Коли я була на першому році, мені, чесно кажучи, повезло на одну людину, вона була полячка, до сьогодні пам'ятаю її, дуже добре пам'ятаю, вона любила заводити знайомих, власне, не поляків, а різних національностей. І, чесно кажучи, не знаю, це просто людина була послана мені на цей перший рік, і вона мені, чесно кажучи, допомогла. Ми так договорилися, це було спершу так, вона мені слово, я їй слово, і ми нормально домовлялися. Потім вже я краще, вона вже так мені допомагала з культурою, так само щось я не розуміла, вона мені так само допомагала. Пам'ятаю до сьогодні, як вона запросила мене до себе додому, і там була польська кухня. Я завжди казала, що я окрім української своєї там маминої кухні їсти не буду. Мені настільки засмакувала та кухня польська, я і до сьогодні їй дякую, що вона мене привела в свою сім'ю, де дійсно були всі страви такі типово польські. Там той обід їхній типовий схабовий зімняк і сурувка з капусти, я її до сьогодні згадую. Того, в принципі, в мене проблем не було. Коли я переводилась, мені було страшно, що я не знайду просто якихось таких людей, котрі будуть не розуміти, там може вони будуть вже... Навіть це був більше страх, що вони на першому році вони якось більше здружилися, а тут вже я приходжу, новенька, нічого не знаю, вони ж там один одного знають, я взагалі не знаю, який це типаж людей, я не знаю взагалі, чи я попаду в групу суто з поляками, чи це взагалі буде група українців, чи це буде взагалі не українські, не поляки, там, не знаю, білоруси, там, з різних таких національностей, це було страшно. Але, пам'ятаю, прийшла, і перше питання, в кого я з дівчат, кого я спитала, скільки у нас в групі поляки, скільки українців і так далі, виявилося, що у нас було тільки 5 поляків, решта все українці. Я трошки здивувалася, а потім почала їх розпитувати, все ж таки мені з ними вчитися далі. Вони мені сказали прямо, ми ніяких проблем один з одним не маємо, якщо ти новенька, так само ми з тобою проблем не будемо мати, якщо ти будеш нормально з нами поступати, ми з тобою так само будемо з тобою нормально спілкуватися. І з таких моментів, наприклад, приходить сесія, ми завжди на одному допомагаємо. Я така, значить, я нормально в групу попала, проблем, по суті, ніяких не повинно бути. І навіть сталося так, що ми з однією дівчинкою, ми настільки здружилися, що ми тепер навіть в чомусь на магістерці разом. І там виїжджаємо разом, ми проводимо час разом, коли карантин був, ми постійно були разом, щоб не однією не було так нудно і другий. Того, в принципі, у мене з цим проблем не було. Як щодо взагалі людей, як мені було тут адаптуватися взагалі в, кажуть, поляки, сполученство –
суспільство, я мені прийшло слово, то в принципі як таких проблем не було. Таких стичок з поляками в плані ти українка і так далі в мене не було. Слава Богу, багато в мене знайомих є, які мали різні там ситуації, що не знаю, ти українка, я з тобою не говорити не буду в такому плані було. З одним то взагалі було ситуація, що вони взагалі в плані, що ти тут робиш, типу, давай вертайся на свою Україну в такому ні, роді. Але, на щастя, в мене такого не було. Мене мало взагалі хто відрізняє, бо те, як я попала перший рік, як я вже розказувала в групу з самими поляками, в мене акцент хороший. Того, по ідеї, мене на собі розпізнають. Але, кажу, на щастя, таких проблем в мене не було. Клас, клас. Ну, тобто, з одногрупниками так не так. Проблем, це все було. Ні, не було. Так. Слава Богу. Це клас. А як з викладачами? Чи є... Особливо, коли на самому початку, як розумію, що все-таки складно на польській, на тому самому рівні так відповідати, робити якісь презентації, чи було так, що відносились якось інакше, чи, може, давали якісь поблажки, чи було якось трохи легше, чи трохи важче навпаки? Як це було? В плані поблажок так такого не було. Вони, ну, в принципі, я до цього відношуся позитивно, через те, що я не люблю, коли роблять різницю між поляками і українцями. Ну, ти приїхав до Польщі, ти знав, на що ти йдеш, так? Ти знав, що з мовою можуть бути проблеми, ти знав, що, не знаю, з житлом можуть бути проблеми, ти знав, на що ти їдеш, ти знав, на що ти йдеш. Викладачі, в принципі, були такі, котрі допомагали. Був один, пам'ятаю, сьогодні інформатика була. У мене інформатики в школі не було. Я взагалі була вона, але що прям такий рівень, котрий мені було потрібно в університеті, такого, звичайно ж, не було. І я взагалі з містечка того, про що ми говоримо. І була така ситуація, що я не могла собі порадити з Екселем, і він мене залишив після занять, і він запропонував свою допомогу. Він сказав, я бачу, що в тебе проблеми там, ну, в плані не проблеми, що ти собі не так сильно радиш, як поляки. Ну, це якби зрозуміло, бо ти не з Польщі, ти маленько, дуже мало часу, як ти взагалі в Польщі. Того, якщо що, я можу тобі допомогти. Потім, коли я перевелася в ОСБ, таких проблем, в принципі, дуже з мовою у мене проблем не було. Я собі, в принципі, радила з усіма предметами, але були викладачі, котрі пропонували дійсно свою допомогу. Там ми тобі в разі чого допоможемо, ми зможемо тобі там пояснити, перепояснити. І я тепер третій рік бакалавра і перший рік майстерки, я собі виробила таку привичку через те, що я щось не розумію, я зразу йду до викладача. Я питаю, я допитуюсь, мені треба, я хочу знати. І вони мені пояснюють. Таких проблем, в принципі, теж в мене не було з викладачами. Тобто це питання відкритості, так? Наскільки ти сам так, відкритий, так можеш питатися. Хоча був один такий викладач, але це було з різниці програмової, яку я зараховувала протягом одного семестру. Він відносився якби до українців в плані «ми винні в чомусь полякам», щось такого, ні? І коли вже прийшов час зараховувати предмет, і він, я даю свою легітимацію, а в мене ім'я Лідія, воно, в принципі, типово польське. Але, ну, багато є Лідій в Польщі, так? Але коли він побачив, у мене пишеться Л-І-Д-І-І-А, і то мене здало. Він, типу, дивись на моє ім'я, а, то пані з України, я так. І почав мене питати. Ну, я думаю, ну, я знаю предмет, ні, ну, я здам. Але мене це трошки так насторожило було, але прям, що так валити, то він цього не зробив. Але він так на стороні так до українців був. Але, в принципі, такого не було. Дійсно, викладачі були відкриті, і вони до сьогодні відкриті. У мене є одна викладачка, з котрою я після бакалавра третього року першого семестру до сьогодні спілкуюся, того дійсно дуже хороші викладачі. Нема що наговорювати на них. Клас. Як загальний рівень взагалі викладачів в ОСБ? Як ти себе почуваєш? Чи ти відчула, що це було власне те, за чим ти їхала? Чи це так виправдало твої такі внутрішні якісь прагнення, бо ти хотіла так вищий рівень, чогось більше? Чи це виправдало твоє таке досягнення, так, якісь там прагнення до того більш високого рівня? Чи... Ну, в принципі... Я не можу, значить, не маю з чим порівняти через те, що в вищому навчальному закладі в Україні я не вчилась. Порівняти не маю з чим. Але
Ну, не знаю, може так скажу всі студенти, але є такі предмети, котрих на спеціальності дійсно не треба. І ти просто сидиш і ти розумієш, на що воно тобі взагалі треба, ні? Але в плані таких викладачів є різні. Є, котрі йдуть по силабусу, всі ми знаємо ту програму, яка є в Польщі, так, в вищих навчальних закладах. Є, які відходять від того і кажуть тільки те, що нам треба знати. І тому є дві сторони, як окей предмети, як не окей предмети. Також пам'ятаю, була ситуація, у нас викладач пішов проти, ну, в плані не проти, не за силабусом, і взагалі пояснював щось своє. І пояснював, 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 а екзамен дав по силабусу. І ми такі в шоці сидимо, не розуміємо, що нам взагалі робити. Тому по-різному бувало, але в більшості якось є такі, о, я таких викладачів називаю, котрі бодулеють. О. Котрі пояснюють, то не розуміють, що пояснюють. Так само і мене не розуміють, що вони пояснюють. Але таких викладачів, може, з пару людей, може, було. Більшості таких були, котрі дійсно зацікавлювали. Я із тих людей, наприклад, я зараз вчусь на ВСБ на спеціальності економія, маркетинг, продаж. Я із тих людей, котрі от сидіти рахувати, ну я можу, але мені це от. Порахую, нудно, відставляю, все, не хочу. І в нас на другому семестрі був такий предмет цікавий авансована аналіза вказникова. Воно мені дійсно зайшло. Він настільки мені то цікаво пояснив, що я просто сиділа вдома, брала собі там якісь різні фірми і дивилася просто їхні там обороти фірми, ну, різні там такі всякі вказники, котрі ми вчили. Тому більшість такі могли зацікавити. Також, коли я була на туристика рекреація, на хотелярстві, дуже багато таких практичних в плані не практичні заняття, в плані ситуації. О, бо, наприклад, я люблю теорію там почитати, зрозуміти, але ну як я буду знати, куди її застосувати, якщо я поняття не маю взагалі до чого вона, так? І багато викладачів було так, що вони просто пояснювали теорію, потім зразу наводили приклад. Ну і ти більше розумів, так? Багато було таких, до речі, викладачів. Я дуже. А, і взагалі, у нас ще на хотелярстві був викладач, котрий має своє бюро подружжя. І він дійсно наскільки такі історії нам розказував, ну ти б ніколи собі такого не придумав, такі історії, так? І він такі дійсно ситуації розказував, котрі могли би статися, що ну ти сидів, а і слухав просто, ні? Це було теж цікаво, тому на щастя, якось теж з викладачами мені повезло. Багато було, хто не любив, я це не хочу, я мені не подобається, а чого мені, я маю слухати про твою роботу, а тамто, тамто, не знаю. Особисто мені подобалось, я любила його слухати, я взагалі дискутувала постійно з викладачами, щоб знати більше інформації, щоб цікавитись, то мене це цікавило, і я допитувалась, викладачі були відкриті, і це був дуже великий плюс до ВСБ. Клас, супер. Тут найбільше, мабуть, перейдемо до блоку питань про роботу, бо дуже багато мені тут залишали у віконечку, що вже знають, так ти писала, що ти вже працюєш. І розкажи, от з чого варто починати цей пошук роботи, ще будучи студентом, ну бо і графік такий, що треба поєднувати, так ти не завжди можеш передбачити, що, коли, як, чи всі хочуть брати студентів на роботу, наприклад, це теж таке питання, так, а хтось пробує використати студентів, наприклад, так, як робочу силу подешевше, як це все поєднати, як успішно от стартувати? Ну, скажімо так, перша моя робота це була така кнайпка Бістро Котлет. Я там працювала як касьєрка і накладала їду в тарілки, так і видавалося це все. Це, чесно кажучи, було важко, бо я ніколи. Ну, я працювала в Україні, але це було такі суто там, не знаю, там комусь допомогти, а щоб прям так офіційно, то ні. Так мені ще 18, в принципі, не було того. Я, по ідеї, не дуже могла працювати. Потім я почала взагалі працювати на першому році, другому семестру, через те, що я рішила, що перший семестр я все-таки ну дам навчанню, щоб все-таки викладачів не побачили, щоб не було таких проблем з мовою, підучитися, щоб не були мішки під очима. Ну окей, я вирішила все-таки на другому семестрі, другий семестр, я вирішила піти працювати. Всі розмови, на котрих я була, я, скажімо так, для пошуку я використовувала в плані OLX, в плані Gumtree, такі сторінки, так? І я шукала статус, хто хотів статус студента. Є така можливість вибрати статус студента. І ти шукав на статус, я шукала на статус студента, багато було, чесно кажучи, але. Всі, хто написав, наче в більшості, хто писав статус студента, вони від тебе вимагали понеділок-п'ятниця, в принципі, коли ти не можеш приходити, бо в тебе є заняття. І тут якось я
Сконтактувалася з власниками бістро Котлет, вони мене прийняли на розмову, і я їм сказала, у мене є такий графік навчання, є графік, коли я вільна, тобто коли я вільна, я можу приходити. Вони в плані ну, того, щоб достосовувати графік, проблем не було, того мені це, в принципі, підійшло. І було так, були моменти, коли я просто от летіла з університету на роботу, але по ідеї я вже навчання закінчила, тому я можу працювати, і я йшла на роботу. Потім, коли я перевелася в Варшаву, знаємо, що в Варшаві більше можливостей, більше роботи, так само для студентів. І по ідеї, знаючи всі закони Польщі і так далі, ти можеш на цьому виграти. Через те, що ще до цього моменту, поки не було взагалі цей закон про ПІТ до 26-го року життя, по ідеї так, студентів використовували, це правда. Була така ситуація, що у нас просто по підрахованих годинах, воно взагалі якось інакше вийшло. Але то зараз я про другу роботу. Другу роботу я знайшла так само на цих сторінках інтернетових, теж прийшла на розмову, і там дійсно була можливість, та було так. Кожен день там є, бо це є центр конференційний, і там є так, що ми маємо ресторан і ми маємо катеринг. Займаємося солодким катерингом, і там була робота кожен день, дві зміни, перша або друга, котра тобі більше пасує, то собі вибираєш, і ти собі вписувався, не знаю, там два тижні наперед, тиждень наперед, графік достосовувався до тебе, ти до графіку, все було ідеально, я могла комбінувати. Потім, коли вже на третьому році навчання мене в цьому центрі конференційному повисили на керівника катерингового, це вже було трошки важкіше, через те, що ти мусиш бути цілий час активний, ти мусиш цілий час знати ситуацію, яка відбувається. Навіть були моменти, коли я сижу на парах, в мене в одному цьому є навушник, і в разі чого я тут все слухаю. Того ситуації були різні, але комбінувати треба, бо ти студент. Коли вже, скажімо так, є такі студенти, котрі взагалі не ходять на навчання, ходять тільки на роботу, так, ну, але який вже це студент, так, це тільки один статус, по ідеї. І що я можу сказати в плані роботи студента, котрі будуть шукати взагалі роботу? Шукайте ви одразу кажіть, що ви студент. Ви одразу кажіть, ви студент, я завжди ходжу на пари, я там вчуся, я хочу працювати при тому, тому нехай просто співробітник достосовується до вашого графіку. Якщо він бере на себе відповідальність, що ти, наприклад, як міг вчитися, і ти його попередив про те, що ти студент, ти ходиш там деякі дні, він бере на себе цю відповідальність, тому він мусить з тобою достосовувати графік. І таких ситуацій, наприклад, що я знаю, ти студент, але ти мусиш прийти, в тебе є умова, там-то, не може бути таких ситуацій. Одразу звідти йдіть просто і не морозьте собі голову. Якщо у вас є умова, є ще ці різні умови, є у вас умова з ліцензією, яку ви маєте, так, наприклад, ви підписали співробітник з роботодавцем, умову, так, з ліцензія, то по ідеї умова з ліцензія, вона ні до нічого вас не зобов'язує. Як такого ніхто взагалі вас не може заставити, змусити взагалі прийти, наприклад, ти мусиш завтра прийти на 6-ту ранку, і це не обговорюється, ти підписав умову. Такого в умові нема? Нема. Доказуйте до останнього, ви студент, ви маєте право, у вас умова з ліцензія, роботодавець може з вами сперечатися скільки хоче, але по ідеї вона нічого не зробить. Через те, що умова є умова, умова підписана чорним на біло, і взагалі ніхто вам нічого зробити не може. Того не бійтеся просто, йдіть, шукайте, питайте, допитуйтесь, не знаю. Радьте собі, комбінуйте, того не повинно бути проблем, якщо ви будете знати такі речі. Так, це правда. Варто одразу перевіряти всі умови, розібратися, так, чим відрізняти. Перечитати так само те, так, що ви підписуєте. Не одразу, о, все, я знайшов роботу, треба підписувати. Ні, так не можна робити. Ніколи так не робити. Перечитайте, передивіться, перепитайте. Щось не розумієте, взагалі питайте так само роботодавця. Він мусить вам відповісти на ці всі питання. Якщо бачите, роботодавець там починає, не знаю, там отак ходити по всіх відповідях, тікайте, не треба. Будьте забезпечені від до другого роботодавця. Роботи є в море, тільки треба працювати, і все. Так, це правда. Іноді можуть навіть бути якісь там карні пункти в різних договорах, так що це треба теж читати. Я зараз працюю в Росмані, наприклад, бо я, тепер є керівником центру конференційному, але так як з цією ситуацією з пандемією, що ми маємо, моментами є так, що місяць просто простой, нічого нема. Я собі взяла умову з ліцензія в Росмані, доробляю собі додаткові години в Росмані, і там є такий пункт, як запах сигарет, якщо до тебе є.
Це зразу штраф. Якийсь там, не знаю, наче я з ним так особо не спілкуюся, але ми переважно з ним так попадаємо на зміни. Він цього не читав, получив штраф. Через те, що там стояв біля когось збоку, і від нього було чути сигаретами. Ну, треба було читати, вибачте, або не стояти там, де не треба. Того треба дочитувати. Так, це правда, супер, клас. І, ну, може, перші трошки про роботу. Чи ти бачиш для себе якісь далі перспективи саме в Польщі? Чи ти хотіла б тут залишитися? Чи ти чуєш вже, що от університет тобі дав, чи дає, так, бо ти ще трохи закінчуєш цю базу, чи ти вже готова от далі стартувати? Чи ти бачиш якісь для себе перспективи тут? То так, ситуація з бакалавром, так як я була цим керівником, значить є цим керівником в центрі конференційному, спеціальність була хотелярство і гастрономія, воно в деякій мірі мені допомагало через те, що я могла собі порадити в таких ситуаціях критичних, котрих, по ідеї, не знаючи там навіть тих самих прикладів, котрі мені розказували викладачі, я б, по ідеї, собі не порадила. Хоча, може, якось там собі якось так згори пополам, як то говориться, може би якось получилося. Тепер я на економіці, маркетинг, продаж. Цій самій фірмі, де я працюю тим керівником, я проходжу розпрактику на маркетинг продаж. Це є дійсно цікаве, мені це подобається. По ідеї, я хотіла б це продовжити, але я не знаю, як буде далі. Не знаю, яка буде ситуація через те, що ти стиш, в принципі, як на бомбі, всі говорять про ті різні хвилі коронавіруса, про ті всі ситуації, які можуть статися, вже планують, вже готуються до цього. Тому ти сидиш на бомбі, ти не знаєш, що робити. Але я для своєї страховки зробила собі курс депіляції цукрової. І в разі чого я маю що робити. Але якщо все буде добре, якщо ситуація поправиться, ми, може, колись десь забудемо вже про цей вірус, про цей коронавірус, про цю пандемію всю, то я вважаю, що, наче провчивши вже перший рік на економії, маркети і продаж, мені буде замало. Через те, що багато таких є ситуацій, в котрих я, може, я це вчусь, навчусь цього, може, на другому році. Хоча я дуже сумніваюся. Така справа, що її треба постійно знати. Навіть ті самі, ну, навіть приклад затруднення іноземців. Так, кожен час щось міняється, кожен час ти щось мусиш перевіряти. Якийсь там закон один, другий, один забрали, один додали. Ти мусиш бути цілий час, не знаю, перечитувати всі статті, всі. Навіть ті самі закони, котрі взагалі є, ти мусиш це знати, так? І цього мені здається, що за 2 роки навчання цього буде мало того. Багато є можливостей, аби пройти різні, наприклад, курси, якісь такі зупиняються для ксінгових, навіть ті самі, так? І так що, в принципі, цього було б мало. Але не знаю, що мене чекає на другому році, чесно кажучи, може, там буде щось настільки цікаве, і котре мені дійсно пригодиться. Мені не треба буде цих курсів, хоча я дуже сильно сумніваюся. Але якщо я закінчу, ну я ставлю на те, що я закінчу економіку, то я хотіла все ж таки працювати по цій сфері. Якщо все буде добре, навіть ті самі фірми, де я працюю, я можливий варіант, що я може навіть туди й до них піду. Як вони зараз, я їх проходжу практику, тому по ідеї я багато з того все знаю. Я розумію всю ту систему, так як я вже, по ідеї, там чи третій рік працюю, так, то мені це буде дуже великий плюс. І все ж таки я хотіла продовжити цю економіку. Надію, що так і буде. Клас, дякую за інформацію. Так що, я думаю, тут головний висновок, що так і теорія, і практика, і краще раніше починати саме цю практику і пробувати використати, вже собі наробляти якийсь досвід, якісь ситуації кризисові, через які ви пройшли. Так, навіть якщо ви ще дуже молода людина, студент, чим більше у вас є таких ситуацій, тим більше це потім цінується серед працедавців. Так, ти можеш собі краще порадити в таких ситуаціях, в котрих ти просто не знав, що ти можеш потрапити взагалі. Так? Я за час в Польщі, навіть поки була ця вся епідемія, тільки коли це все почалося, я поміняла, може 5 робочих місць. Це було все зв'язано з тим, що багато хто використовує цю ситуацію. Там коронавірус, ми не маємо виплачувати. Ну, в деякій мірі я вірю. Но я не вірю, що такі, як магазини, такі супермаркети, вони не мають з чого виплачувати. Та всі, тільки щоб піти на прогулянку, хоч кудись, то йдуть всі в магазин. Я не вірю, що може бути так, що вони не мають з чого виплачувати. Багато хто використовував цю ситуацію, але по ідеї, так не було куди йти, то приходилося йти в магазин працювати касіркою. Ну, я не вважаю, що, в принципі, що це проблема, ти собі радиш, як можеш, так? І була така ситуація, я все ж таки доказувала, я студент, я маю право на вищу ставку, так? І вони мені добре, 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 як такої умови ми підписали, це була помилка з моєї сторони, бо я тепер вже, якщо я йду на роботу, я одразу підписую умову. І
Я не підписала умову, я почала працювати, я місяць пропрацювала, мені прийшла зарплата, я сижу, у мене очі як 5 злотих, я була в шоці. Дзвоню до них, питаю, ну, ставка така нормальна, я кажу, ні, кажу, я студент, такого бути не може. Ні, типа, ти по умові не підписала, ти виплату достала. Ну, вони мене чули тоді останній раз, більше там не було. І все. Була також така ситуація, де теж як фірма Зевненщина, вона займалася e-commerce, в магазинах таких великих супермаркетах. І була така ситуація, що в роботодавець, з котрим, якби мій координатор, по ідеї, я з ним як сконтактувалася, я сказала, що я студент, і я ці документи вислала, але він в на моїй сторінці, на моєму конті, він не зазначив, що я студент, і мені прийшла нижча зарплата. Ну, я добивалась, але все ж таки свою різницю отримала. Так що різні ситуації були, і треба дійсно добиватися, шукати, не треба сидіти, ой, прийшло, та й все, не треба більше добиватися. Ні, треба йти вперед, треба шукати, дзвонити, питати, всіх, багато негарне слово всіх задовбувати, але стояти на своєму, от і все, і не боятися, от дійсно, головне не боятися. Клас, це дуже підходить під останнє питання, яке в мене okay. Про те, що б ти сказала майбутнім студентам, які тепер збираються, чи вже цього літа, чи наступного збираються переїхати, вступити. Сама по собі, є люди, звичайно, дуже сміливі, є такі менш сміливі, як я була там 6 років назад, коли мені було страшно поїхати, щось сказати, щось спробувати нового. Що б ти сказала таким людям, які ще не впевнені, чи варто, то чи не варто, а як то все буде? То значить так, почнемо з того, чи варто. Варто. Точно варто. Ти їдеш в другу країну, ти уявляєш собі, ти їдеш в другу країну, ти пізнаєш нових людей, ти пізнаєш нову кухню, ти пізнаєш нові звичаї, нові традиції, ти пізнаєш все нове, ти розвиваєшся, ти бачиш багато більше, ніж ти бачив, не знаю, я не хочу казати, що Україна якась там погана або що, але ну, ти дійсно маєш чим порівняти, ти маєш подивитися, все нове. Ну, дійсно, це варто. Це навіть якщо ти хоч захочеш після навчання повернутися в Україну, не поїхати десь далі, ти дійсно це направду варте. Треба їхати, треба пробувати. Ти молодий, тебе все не знаю. Ти можеш навіть поїхати, ти можеш Європу побачити, бо дійсно, якщо ти маєш навіть ту саму візу студентську, ти можеш побачити світ. Так що це варто, 100% варто. Як щодо вступу, то багато є фірм, я не хочу на них нарікати, в принципі, але багато є фірм, які допомагають це робити. Не варто з ними, то точно. Ти позбудешся дуже великих грошей. Навіть якщо ти не знаєш мови, дуже багато тепер університетів, які, до речі, є дуже великим плюсом в ОСБ, мають свою рекрутацію на російській, українській мові. Того, в принципі, як таких фірм і так далі, то не треба. Дійсно, не треба. Ви просто викинете кучу грошей на вітер і документи ці всі, які ви можете скласти. По-перше, університет вам надає список документів, які ви повинні мати. Єдине, що вам треба буде зробити в Україні, це перекласти свої документи, які, в принципі, можна перекласти тут. Але зробити апостиль. Всі знають апостиль, які треба печатку, їх треба вищий навчальний заклад, тому це єдине, що треба зробити в Польщі. Вибачте, в Україні. Якщо така ситуація в плані ви не можете поїхати, на щастя, є така можливість, як біометрія, ви можете поїхати і вступити самі. Дуже багато є таких ситуацій, коли, може, хтось знайомих ваших є в Польщі, ви можете зробити його своїм повномоцніким. Тобто він може відповідати за ваші інтереси, і ви можете надати свої документи просто своєму повномоцніку, а він просто все заносить. Потім, коли все засвідчення ти получаєш з університету, коли ти заніс всі документи, ці документи можна занести в один день і одразу отримати засвідчення на візу. Того я не вважаю, що це така дуже велика проблема, щоб зв'язуватися з різними якимись фірмами, які допомагають це робити. Ти береш засвідчення, їдеш в Україну, або ти стоїш в Україні і засвідчення тобі передають, ти робиш візу, все, ти студент, їдеш в Польщу навчатися. Того я не бачу дуже великих проблем. Як взагалі щодо функціонування університету, у вас, значить, студентами, якби контактується деканат. Перше місце, щось ви не знаєте, вашими документами щось не так, ви не знаєте, як собі порадити в такій ситуації, не знаю, там може якась ситуація з викладачем щось не так, ідете в деканат, деканат вам мусить допомогти. Ну, є такі деканати, так як я вже маю з чим порівняти з тим університетом і з другим, то є такі деканати, котрі ти прийшов, не до побачення. Ні, сидиш, поки вони не зроблять. У мене була така ситуація, мені треба було засвідчення на візу,
викладач мені не поставив оцінку, щось такого, і я не могла його отримати, бо коли ти зараховуєш сесію, ти мусиш мати всі оцінки в цьому віртуальному своєму деканаті, і аж тоді тобі дадуть засвідчення. Він мені не поставив, засвідчення я отримати не можу, мені 2 дні до того, щоб їхати робити візу. Я сижу з очима великими, кажу, так, мене не цікаво, дзвоните до нього, хай кладе оцінку. Я досиділа, вони позвонили, оцінку поставили, засвідчення видали. Того треба посидіти, натиснути так само, так само, як з тою роботою, так само з тими всіма ситуаціями, які у вас в житті складаються, взагалі треба постійно стояти на своєму і добиватися. Нема так, що все, не видали засвідчення, я не знаю, що робити, треба білет новий купувати. Ні, сидите. Мусить вам видати. У мене навіть була така ситуація. В принципі, на щастя, я із тих людей. Хоча, коли я приїхала, я дуже сильно боялася всього, це правда. Я була досить спокійна. Всі ці ситуації, які сталися зі мною в житті, власне, в Польщі, вони поміняли мій характер. І я стала, власне, з таких людей, котрі, якщо щось не виходить, вони йдуть далі. Була така ситуація, якась з викладачем теж. Але вона не була в плані, я з ним посварилася, щось таке. Ні, там була якась формальність просто така. Банальна формальність, ні? Ну, я так посиділа, думаю, так, деканат мені, напевно, цій ситуації не поможе, я йду до ректора. Я прийшла до ректора, все рішили, все зробили, все добре. То великий такий, якби, допоміжне, наче, інакше. Порада така моя, така найбільша до студентів, котрі, власне, вступають в Польщу, не боятися і йти. Не, навіть якщо ти по-польськи недобре говориш, іди, вони тебе зрозуміють, не переживай. Так само, не переживати, там писати не вмієш, питай, вони тобі допоможуть. Того тільки йти. Нічого не боятися, тільки йти. Ти захотів поїхати в Польщу, ти захотів вступити, іди до цього. Неважливо, як ти до цього прийдеш, але ти йди. І така моя така порада для всіх студентів. Клас, дякую. Я думаю, що в цьому місці ми закінчимо. Дуже багато цікавої, класної, корисної інформації. Перш за все, дякую за інтерв'ю. Дуже цікаво. Я сподіваюся, що вам теж було цікаво. Я пропоную вам позалишати теж свої якісь додаткові питання в коментарях, поділитися досвідом, хто вже тут бували, хто тільки збирається. Розкажіть про свої плани. Маю надію, що якщо будуть якісь такі ще питання важливі, так цікаві, то Лідія теж на них відповість ще. Дуже... Я можу залишити свою сторінку Інстаграму, в разі чого. Так що думаю, що у вас буде теж контакт, якщо ви захочете запитатися ще більше отримати інформації. У нас час, на жаль, лімітований. Я думаю, що про навчання так в Польщі, про досвід можна розмовляти годинами, бо це все у кожного дуже різне, дуже з різних перспектив, кожен може щось додати від себе. Так що дякую ще раз велике за цікаве інтерв'ю і маю надію, що... Надіюсь, це допоможе. Майбутнього так студентам. Так що ми бажаємо вам не боятися, так тримайтеся. Тільки не боятися, йти далі, скільки можна. Так що всім пока. Па-па. Па-па.